Індійська річка Ямуна може зіпсувати красу Тадж-Махалу. Все через її забруднення отруйною піною від промислових викидів, водоростями і просто побутовим сміттям. Комашки, які харчуються водоростями, залишають на Тадж-Махалі потворні і в'їдливі зелені плями. Їх дуже важко відмити. Тадж-Махал знаходиться в Агрі, але найбільше сміття потрапляє в річку в районі столиці Нью-Делі. Щонайменше 80% забруднення Ямуни відбувається в Делі. Біля Агри вона уповільнює течію, і цей бруд накопичується тут, псуючи красу Тадж-Махалу. За словами екологів, брудні плями можуть невиправно зашкодити історичному пам'ятнику. Ситуація особливо складна в сезон дощів. Оскільки зараз сезон дощів, вода прибуває до Агри. Її багато, і вона тече з великою швидкістю. Вона несе бруд з Делі і Мадхури. Це також призводить до підвищення рівня води. Тадж-Махал стоїть на берегах Ямуни, і на ньому видно водорості та інший бруд. Вчених турбує ще один фактор, який шкодить Тадж-Махалу – це висока концентрація чорного вуглецю в повітрі. Мавзолей-мечеть Тадж-Махал побудували в 17 столітті. Падишах імперії Великих Моголів спорудив його в пам'ять про померлу дружину. Спорудження вважається перлиною мусульманського мистецтва в Індії.